Доброго дня, Україно. Заїхав також на поле, мого пайовика, там, де також посіяний саксон. Різниця між моїм і даним даним те, що росте в полі на пайовика, у пайовика, різниця просто кардинальна. Чому на моєму полі два підряд роки було без обробітку, а тут оранка, була оранка перед кукурудзою, після кукурудзи було рихлення. І відповідно, друзі, результат. Я не знаю, в кого які там наутіли, як виходить. Нікого в першу чергу не цей не вчу там. Я просто показую ось мої спостереження. От, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу який соняшник зблизька. Він мені по груди, і він втричі більший, ніж мій. Показую, друзі, дивимося. Це просто різниця колосальна, просто колосальна. Дивіться, друзі, ну, о, лопухи які. Це взагалі, я не знаю. Гранд Старт, до речі, не встигли внести. Коли то димом спрацювали, усе посохло. Усе взагалі посохло. Так само працювали на моєму полі. Той самий оприскувач, той самий день. І кукурудза стоїть зелена. Ледь-ледь синій відтінок наблюдається. Ну я не знаю, це просто якась жесть. Дивіться який. Ну, тут, друзі, також участок, це тут гарна земля. Просто гарна земля. Дивіться який. Саксон. Розпіарений. Той, що люди садять тільки як Еліта Селект їм дають безплатно, а потім не садять. Це такий міф ходить в Ютубі. А ми садимо і будемо садити. Бомбезний гібрид. Просто бомбезний. Дивіться який. Сіяний 10 травня. Чого і всім бажаю. Всім пока.